Це мої онуки. Дівчинки 10, скоро буде 11, хлопчику 3 рочки. Евакуйована родина пані Лариси з Макіївки на Донеччині ще в 2014 році через бойові дії була змушена покинути рідне місто. Тоді знайшли прихисток у Краматорську. Утім, довелося знову покинути облаштоване житло. Сьогодні зупинилися в одному із гуртожитків Ужгорода. А тут в соціальній їдальні навчального закладу щодня отримують безкоштовне харчування. Ой, нам дуже здесь подобається. Дуже теплий прийом. Ну, стільки багато переселенців сюди наїхало, і кожен на собі відчуває ось цю всю заботу і государства, і волонтерів, і ну, просто домашня обстановка. Перша і друга страва – салат, чай, цукерки. До того ж, для малечі – сік і дитяче харчування. Близько 500 внутрішньопереміщених осіб щоденно із 12-ї години отримують комплексне харчування. Люди кажуть, дуже вдячні волонтерам за добру справу. Сьогодні суп картопляний з макаронами, гречка, гуляш свиний, капуста, хлібчик і цукерки. Кожен день хожу. Очень хорошо, свіжа піща постоянно. Суп, борщ, разнообразная еда, картошка. Ну, в общем, нам очень нравится. И нам написали таку подяку з міста Краматорськ. Люди поблагодарили за те, що ми тут їх кормимо і даємо і сокички, і витираємо, тобто здаємо, як сказати, домашній уют для людей, щоб їм було приємно, кормимо домашньою їдою, тобто готуємо як вдома, щоб і людям було приємно. Організували соціальну кухню на базі навчального закладу Ужгорода волонтери гастрономічного батальйону Закарпаття спільно із представниками громадської організації «ШАН». Надаємо допомогу людям по харчуванню, які до нас звертаються, які до нас приходять. Головний, звісно, компаньйон і засновник цього всього по харчуванню – це є «Дельфін». Вони нам надають можливість з продуктами, відправляють до нас людей, і ми їм вони нам надають допомогу, ми їм надаємо допомогу. Відповідно до того, що ми до цього проводили дитяче харчування в цій їдальні, до нас просто звернулися до Дельфіну і попросили про допомогу. Ми відповідно до цього всього ми попиталися своїми силами зробити все, що ми можемо. Наші дівчата вийшли на роботу. Все це абсолютно безкоштовно. Харчуємо на сьогоднішній день від 300 до 500 людей в день. 12 волонтерів разом із кухарями щодня приходять у соціальну їдальню і безкоштовно готують їжу і прибирають у приміщенні, аби внутрішньо переміщені особи отримували смачні обіди по-домашньому.